Тим часом страйк студентів Буковинського державного фінансово-економічного університету продовжується. Після зустрічі з мером міста Олексієм Каспруком студенти організували живий ланцюг від корпусу, який знаходиться на вулиці Штерна. Ось можете побачити від вхідних дверей. І цей живий ланцюг буде продовжений аж до вулиці Садової, там, де головний їхній корпус. Студентів багато. ВДПУ, ВДПУ, ВДПУ. Незалежна Україна, незалежний універ. Це залежна Україна, незалежна Україна, незалежний універ. Незалежна Україна, незалежний універ. Можна сказати, що місто впродовж 2 років жило спокійно, аж поки не з'явилася інформація, розпорядження Кабінету міністрів України про приєднання ВДФУ до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Наказу поки що немає, однак розпорядження вже є. Студенти обурені, можна побачити і їх протест, і це зрозуміло, оскільки про ось таку заяву студенти дізналися з інтернету, тобто не запитавши їхньої думки, не запитавши думки викладацького складу, а також батьків, які дітей долучитися саме в цей виш, також не запитали. Ланцюг трішки переривається на пішохідному переході, це зрозуміло, оскільки сказали, що це є мирний протест, тож вони не будуть перекривати вулиці. Студентів було багато, направду. Ви самі могли побачити під час прямого ефіру. Тож, певно, що вистачить зробити живий ланцюг аж до центральної площі. А далі що буде, нам залишається лише спостерігати. Машини також підтримують. Андрій! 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 Андр
Також страйк студентів в місті Чернівцях продовжується. Нагадаю, це студенти Буковинського державного фінансово-економічного університету, які відстоюють право навчатися в обраному ними виші. Це живий ланцюг, який розпочинається від вулиці Штерна, де саме знаходиться один з корпусів БДФО. А також оцей живий ланцюг, по ідеї, має тривати аж до вулиці Садової, там, де головний корпус. Ще до Штерна студенти більш радикально налаштовані, вони більш чіткіше і голосніше виголошують своє бажання, да, і вимоги. Тим часом в стінах облдержадміністрації тривають перемовини з головою облради, облдержадміністрації, з ректором ВДФО Володимиром Прядком, а також ініціативної групи студентів. Чим завершаться переговори, дізнаємося дещо пізніше. Наразі ми рухаємося до вулиці Садової. Це в нас викладачі, так? Це аспіранти. Це аспіранти. Отож, от якщо закриють, ну, приєднають вас, тоді що? Що ви будете робити? Тому що треба буде писати заяву на звільнення, а далі що? А далі я не знаю, що, тому що я на державній формі власності. Відповідно, я очікувала місце роботи. Виходить, що мені вже нічого не світить. Я навіть не знаю, чи я зможу завершити аспірантуру, чи мене там приймуть. Тому що науковці – це не просто. А як будете кормитись, ну, сім'ю, як ви будете самі, ну, вас питали, вас не питали, взагалі, як ви дізналися? Звісно, ніхто нікого не питав, звісно, нічого ми не знали, зайшли в мережу і все дізналися. Ніяк, я буду в БДФУ, БДФУ буде жити, нічого не буде, ніхто ні до кого не приєднає. Ми цього не дозволимо, просто не дозволимо. А як вас звати? Представтеся, будь ласка. Надя Гребенюк, Гребенюк Надія, аспірант 3-го року навчання. Дякую, дякую, гарно. В живому ланцюгу не лише студенти, але й викладачі. І батьки, скажіть. І батьки, до речі. Ні-ні, народний, це вовка. Формуємо. Ви скажіть нам, будь ласка, ну от вистачить студентів до Садової? Обов'язково вистачить. Як думаєте, 3000 студентів і 500 викладачів не вистачить? Звісно, вистачить. Ну добре, а які подальші дії? Ви зустрілися з головою облдержадміністрації, з облради, з мером міста Олексієм Каспруком, а тепер живий ланцюг. Далі що? Ну сесія завтра, так? Ми завтра йдемо під сесію, все правильно, в міську раду. Ми подали петицію в міську раду, вона вже підтримана нашими всіма студентами. Треба було 250 голосів, у нас вже більше 500 на тій петиції. Завтра її будуть розглядати. Але якщо бути об'єктивними, так що це вирішується на рівні Кабінету міністрів, і вам навіть про це нічого не сказали, ну, як думаєте, ну, звернуть увагу на ваші протести? Ну, я думаю, завдяки вам звернуть. Я думаю, що завдяки вам засоби масової інформації обов'язково звернуть. Але я думаю, що якщо починалось тут, наступний крок буде в Києві. Тобто ви готові їхати на Київ? Обов'язково відстоювати свої права. До цього готовий весь колектив, вся наша студентська громада, ну і батьки. Ви знали, скільки батьків, це просто щось неймовірне, коли нехтують думками всіма. А представтеся, будь ласка, як вас звати? Я так розумію, ви викладач, так? Так, так, викладач університету Марич Максим. Гарно. Ну що, у нас ланцюг продовжується, триває? Формується далі ланцюг чи ні? Ну, ніби є. Це вже, як бачите, площадь Соборна. Тобто це вже півшляху ми минули. Студенти як були, так і залишаються. БДФУ! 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 БДФУ!
Це батьки, я так розумію. Я знаю, що ви 100% батьки. Скажіть, будь ласка, чи зверне увагу взагалі Кабінет міністрів, Міністерство освіти на те, що відбувається у нас в Чернівцях, на вашу думку? Тому що спілкувалися сьогодні з керманичами нашого краю, відповідно, з Олексієм Каспруком. Ну, реакція ваша на зустріч з ними? Я думаю, що якщо у них є здравий смисл, що і є якась законність, я думаю, що вони відмінять це рішення. Тим більше, воно ще, мені здається, не вступило такою повною силу, тому що ні дебатів, ні документів, ні представителів. Я думаю, що воно ще може бути анулірована, як такове. Ну, ми надіємося на справедливість, будемо так говорити. Ви почули конкретну відповідь від губернатора, від голови облдержадміністрації? Будемо говорити, крім як розговорів, вони нічого не обіцяють. Як якусь як законність, я думаю, що вони не рішають. І вони всі підвласні під міністрів і під міністерство. Все. А чому, на вашу думку, це все не робиться? Ну, вам обіцяють, але конкретно нічого не говорять. Кругова порука. Друг от друга зависят, и никто ни с кем не хочет ругаться или что-то выяснять. Если бы были все при власти независимые и делали что-то хорошее для города, для страны, тогда бы, может, был какой-то порядок. А если они друг под друга, то, конечно, ничего не будет, пока не переговорят. С кем говорить? Есть законность, есть решение университета, есть дети, которые против. Я не понимаю, в чому проблема. Ви знаєте, ми зараз в прямому ефірі, і повірте, що нас будуть бачити не лише в Чернівцях, на Буковині, а то і в Центральній Україні. І у вас є нагода звернутися до міністерства і, відповідно, від батьківського складу. Ну, я хочу сказати так, що треба боротися і свого добиватися, тому що на сьогоднішній день я поняла, що без боротьби нічого ми не можемо ні добитися, ні закон. Про закони ми взагалі вже, по-моєму, мовчимо. Да? Насколько нас угнетают уже этими законами. И плакать хочется, когда смотришь этот телевизор. Но я думаю, чтобы они одумались и вернули нам наш университет. Тем более все 100-500, да, за того, чтобы он існував самостоятельно. В университет наш ЧНУ, я думаю, что половина не пойдет. Во-вторых, по закону должны были бы даже прийти и сказать дети и представить несколько учебных заведений, да, а не взять как всех скопом. Вы сегодня тут не учитесь, учитесь там. Это что это? Сегодня вы тут не живете, вы живете там. Это что за это беспредел? Самый натуральный беспредел. Потому кому-то нужны, может, территории. Но это их проблемы. Многим нужны территории. Если я хочу, например, вот тот дом, я же не могу пойти его захватить и сказать, так, вы метаетесь, вы ни черта тут не работаете, я буду тут жить. Но это что это? Это анархия. Не, ну вы разумеете, улица Садова, она сама цікава по собі. Там будівля, и там дуже великий є шматок землі. Тобто, можливо, що а взади цього Садовий строїть Яценюк себе дом, да? И может быть, из этого плана ему надо. Но ему должно быть стыдно. Он в этом городе родился, выучился, его родители здесь, и так позорить свое имя и своих родителей, и людей, которые за него здесь выступали и голосовали, я не знаю, это надо вообще ни совести не иметь и ни ума, в конце концов, потому что если бы у человека был ум, он бы такого не творил со своим городом, да, потому что мы каждый дбаем про свою оселю, там, где мы живем, да, и стараемся что-то сделать лучше, но не худше, а это получается все понахапать, а сколько уже можно этого хапать? Еще щеки не лопнули ни у кого там, я смотрю. Гарно, я вам гарно дякую. Сподіваюся, що вас почують. Дякую гарно. Хотілося. Дякую. Тож, у нас формується ланцюг далі. Хотілося, звичайно, зустрітися з організаторами. Ось вони там знаходяться. Ми запитаємо їх подальші дії, оскільки Цей страйк може тривати впродовж цілого дня. Тому студенти, викладачі, батьки. Дай руку, так.
всі вони формують живий ланцюг. Ще, напевно. Нет, я не хочу. Вы бы еще могли.